приватному пансіонаті для літніх людей за адресою Зеленодольська, 10А у Шевченківському районі Запоріжжя наразі перебувають 19 людей. Інспектори перевірили наявність у будинку вогнегасників, плану евакуації, запасних виходів тощо. У нас 4 вогнегасника ВП-5 і 2-3 кілограми. Вони всі стоять, вони пронумеровані і написано, де стоять. Порушення здебільшого однотипні. По-перше, це поки що не обладнана пожежна сигналізація у місцях перебування людей та по будівлі. Відсутні, на жаль, заміри опору ізоляції та спрацювання приладів захисту. Це є не дуже добре, адже електробезпека має бути на достатньому рівні. Та й ми думали, як це часна будівля, то ми і маленька, то ми не повинні ставити пожежну сигналізацію. Знайшли фірму в Києві, наші партнери нам знайшли, і фірма взяла плани дому. Цьому тижні, у суботу, неділю вони повинні бути приїхати, у нас все змонтажувати. А так триває перевірка у пансіонаті для літніх людей на вулиці Тимирязєва, 241 у Шевченківському районі міста. У закладі на другому поверсі розташовані 4 житлові кімнати. З приводу цього пансіонату встановлені грати на вікнах, що є недопустимим, адже евакуація людей ускладнюється у разі виникнення надзвичайної ситуації, пожежі та будь-якого також стихійного виходу. Є такі заходи в Україні. Всі дуже переживають, але з іншого боку, я дивлюся на це з перспективою, тому що я розумію, що, можливо, через ці перевірки ми навпаки станемо сильнішими, мудрішими. Можливо, держава відгукнеться і дасть нам приміщення в оренду, і ми його відремонтуємо. Я на таке дуже розраховую. Перевіряли сьогодні і Любомирівський психоневрологічний інтернат у Вільнянському районі. В ході перевірки було встановлено, що об'єкт відповідає вимогам пожежної безпеки, може використовуватися за своїм призначенням. Є деякі недоліки, потрібно дерев'яні конструкції покрівель обробити вони захисним розчином, що в свою чергу передбачають правила пожежної безпеки. Департамент разом з обласною радою сьогодні-завтра буде вже вирішуватися питання про фінансування тих чи інших заходів щодо пожежної безпеки, в тому числі і обробка дерев'яних конструкцій. Це питання було розглянуто ще в прошлому році, але в цьому році вже повинно вирішитись питання. Всі заявки ми подали. Нагадаємо, з 2 лютого в області стартували позапланові перевірки готелів, пансіонатів, хостелів, будинків для літніх людей похилого віку. Здійснюють їх фахівці регіональної держслужби з надзвичайних ситуацій на доручення прем'єр-міністра України. Ініціював перевірки президент України після пожежі у Харкові 21 січня. Тоді у двоповерховому приватному будинку для літніх людей загинуло 15 осіб. Після завершення проведення відповідних перевірок співробітниками головного управління будуть видані розпорядчі документи щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки відповідних суб'єктів, а саме акти та приписи на усунення порушень та недоліків пожежної та техногенної безпеки. Позапланові перевірки таких закладів триватимуть до середини квітня. У Запорізькій області планують проінспектувати більше 130 суб'єктів господарювання. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.